Вітаю вас, мої дорогі друзі, підписчики, гості мого YouTube-каналу. У нас сьогодні наступна бандероль з аукціону Віоліті. Придбав я на аукціоні Віоліті. Таке, можна сказати, нове моє хобі. Цікавлюсь я відносно недавно. І таке тема мене зацікавила. Зараз вам подивлюсь, що ж у нас тут прийшло. Так, до вашої уваги. Так ось вступає картина. І зараз з вами швидко переглянемо. Ось така кількість відкриток. Дуже велика кількість. Різна тематика. Монастирі. Різна коротка. Квітки тут також є вже і погашені всі. Ось. Потім разом з вами я, може, це поділю на дві частини, відберу. Ну, ось така ось кількість різних від листівок. Так. Відкритки. Ну, я ж кажу, зараз швидко подивимось. Робін Гуд. Сказки. Мане. Ковські. Ось такі ось бальзак, якісь набори, якісь склеєні, так. Нагода, тут багато. Ось, так швидко не передивитися. Ну, зараз з вами швидко. Ось така велика кількість. На фото здавалось менше, скажу зразу. Ось, так, були ми Ромео, Жозефіна. Така ось велика кількість листівок. Фотографія, бачу, переміжку. Ну, це все треба буде передивитися, поцікавитися. Буде продовження відео, де буде більш детальніше все знято, розказано, подивлено. Ось, є також шкода, що пошкоджені. Ну, така кількість різних листівок, і сучасні я бачу. Чи є колекція листівок. Ось такі запаковані, також є набори. Разом з вами потім подивимося, так вони відкриті, можна буде подивитися. Ну що ж, на цьому наш короткий, тому що треба це все роздивитись, поділити на декілька відео. За одне відео це все не покажеш, не розкажеш. Ну ось така ось кількість листівок нам прийшла з аукціону Віоліті. Ссылка на даний лот буде в описі, можна буде перейти. Подивитися, за скільки все-таки ще я її придбав. Ось. Ну, я так рахую, що дуже цікаве придбання. Не за копійки, зразу скажу. Ну і не за сильно дорого, то я можу зразу вам сказати. Це ціна. 14-й год. Не в рості. Такі листівки. Всім дякую за увагу, до нової зустрічі, прошу підписатися, пишіть коментарі і не пропускаємо наступні відео, бо це все буде більш детальніше показано на інших відео. Всім дякую, до побачення.